Скажіть, будь ласка, чи стикалися ви з нержавіючими закладними для поручнів зовнішніх монолітних сходів? Нюанси їх монтування. Дякую. Андрію, ми, коли робимо проект, ми закладаємо дійсно закладні деталі для перильного огородження. Але справа у тому, що на сьогоднішній день на ринку України багато фірм, котрі саме на цьому спеціалізуються. І у нас є наступний алгоритм. Ми узгоджуємо зовнішній вигляд з замовником. Далі підбирається підрядник, котрий буде це монтувати. У нього отримується технічне завдання. І під його технічні завдання ми розробляємо конструкцію. І тут немає значення. Черновий метал, нержавіюча сталь, нема значення. Алгоритм праці, він однаковий, розумієте? Тобто ви працюєте саме від технічного, спочатку естетика, потім технічне завдання від підрядника, і потім закладаєте рішення в проєкт. Інакше вірогідність переробляти, вірогідність поганого результату в кінці, болтаючися перила, от, ну, доволі висока. А нержавіючі перила, ну, це значить замовник у вас з грошима, або ви з грошима, раз можете собі це дозволити. Це гарний вихід, але все ж таки я би відштовхувався від того, який зовнішній вигляд вашого перильного опередження. Значить, тому що, знову ж, кріплення може бути старця, може бути вертикальне, от може бути там якісь додаткові елементи, якщо у вас, наприклад, парапет і є кровільний метал, тому там інше рішення. Тобто все це треба передбачити в проєкту. Тому краще йдіть цим алгоритмом. Естетика, підрядник, технічне завдання, проєктування і потім вже робимо.